хочу звернути увагу, що саме Народний фронт є послідовною в своїй діяльності і дав майже 100% голосів за те, щоб притягнути депутата, який є за поданням наших правоохоронних органів, тієї людини, що спонсорує корупцію в політикумі. По-друге, дуже чудово, що саме ці всі оборудки, всі подання нашого НАБУ, вони ґрунтуються на тих розслідуваннях, які проводила народний депутат Чорновол Тетяна. Саме вона першою почала вимагати притягнення до відповідальності цього пана Онищенка. Чому я вважаю, що це не є показухою, а є системною роботою наших правоохоронних органів, наших спецслужб? Тому що ми бачимо, якою є кропіткою і потужною робота наших правоохоронних органів і спецслужб. Ми бачимо, що це не якесь точкове, вибіркове правосуддя, а зараз відбувається по всій країні, попри всі моменти, пов'язані з тим, що ми втримуємо агресію Російської Федерації. Вчора була також проведена потужна операція по ліквідації бурштинової мафії, яка руйнує не тільки корупційно чиновників, але й руйнує природу. Тому що ці наслідки нам треба долати. Я бачу, що ця робота проводиться системно. І цей день, він є дуже важливим, тому що ми послідовно позбавляємось системної корупції, яка пронизала наш політикум. Буде ще дуже багато подань, які ми будемо розглядати в Верховній Раді. І дуже буде, я би не дуже хотів, щоб казали, що там ми затримали депутата, який є регіоналом. Не треба казати, що депутат є регіонал, чи народнофронтовець, чи БПП. Є депутат, який порушує закон, і він повинен відповідати. До цієї думки треба звикати. Да.